Івано-Франківський хоспіс поступово оновлюється. У медико-соціальному закладі тепер бувають невиліковно хворі, відремонтували харчоблок та прикрасили газони. Івано-Франківський хоспіс фінансується з обласного бюджету. Цього року закладу виділили 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачає лише на зарплати лікарям, закупівлю продуктів та ліків. На ремонтні роботи не залишається жодної копійки. Компонентами лікування таких пацієнтів є абсолютно все. І ліки, і ставлення до пацієнтів, і навколишня обстановка, яка має бути максимально наближена по можливості до домашніх умов. І от, наприклад, таке, як ремонтні роботи, скажімо, харчоблоку, який мені пише санстанція, уже два рази в протоколі записує, що ви повинні це зробити, а я не маю такої можливості, бо не маю за що, то на сьогодні я дуже щаслива, що пан Олександр Шевченко зробив нам ці ремонтні роботи. Ремонт харчоблоку обійшовся у чималу суму. Тут встановили також нову витяжну систему. Такий ремонт проводився вперше за 15 років. Незалежності ні від чого буде допомагати організаціям, хоспіс, іншим організаціям, там, де люди, скажімо, живуть на цьому світі і страждають. Відповідно, для таких людей, які несуть той тяжкий свій хрест, їм треба трошки той хрест допомогти нести. Я не боюсь дивитись на інвалідів, я не боюсь дивитись на пенсіонерів, я не боюсь дивитись на всі верстви населення, яким важко. Загалом у цьому хоспісі нині лікується 35 людей. І це попри те, що ліжок всього 30. Цю проблему, запевнив Олександр Шевченко, він теж допоможе вирішити.